Так, друзі, нас Новий рік скоро буде наступати. Ми тут вже перший раз святкуємо в цьому році Новий рік в своєму будинку, в своїй хаті. Дивіться, тут у нас такий стіл новорічний зараз. Це так просто. Там наші красуні жіночки, дівчата. Так. Ой, я не готова. Ти не готова? Дітей десь нема. О, воно діти спускаються. Так, ладно. А тут ми смажимо шашличок. Ну ще поки що розпалимо вогник. Ось. Нарешті сніг пішов на Новий рік. Паша? Це да. Так, будемо шашлик смажити. Ще рибку якусь. Ми ще святкуємо так. Рибку, скумбрію будемо. Наші прикрашені такі вікно. Що там, Юля, кажи? Шашлики хочу вам дати. Шашлики? Давай, шашлички. Ми треба порізати кисель, так? Ага. І це, Юля. Порізати їх треба до сьогодні. Юль, чи Іра, чи Юля? Денисик! А, Денисик! Клас! Денисик дивиться на вогонь. Ось, на оцей вогонь дивиться. Дизі. Не пускають його? Чудин. Ада. Шум-шум. Клас. Ми проважаємо старий рік і зараз новий рік наступає. Добре. Не забуває старий. Так, ви не все достаєте. Новий наступає. Ми ще станемо все по кусочку. Кому що подати? Коля, оце наші кусочки. Раз кусочок. Цей теж. Зараз я тобі зроблю кусочок. Зараз для нас скаже. Чи смачні, чи не смачні? Ну як Денис? Наше святкування продовжується. І Крим забирає. Наша шашлички. Анексія Крима була. І він не хватає йому 2-3 дня, щоб поновити контракт. Просто, вже все, всі документи. Йому тільки прийти в определенний день і розписатися треба було. Анексія Крима, він не встиг розписатися, штат треба уменшити, тому що через Крим, через пространство Крима самоліти не можуть літати. І ці самоліти взагалі вбирають. Тобто вони взагалі не летять. Ну і штата дуже багато, типа вінорічно виходить. Так, він ішов. Ну нічого, попалась ця робота, але ж він хотів з нею йти. Він вже знайшов людей, яким можна було 2000 доларів заплатити. З два спалізи, бо там на роботі для ялинки. Він же воєнний, для ялинки знімає. Щоб вийти відсюди, раніше срока, треба заплатити гроші. Десятка? П'ять днів. А що таке, вони виключились? Так. Так. Розетки. Я заходила, що... Включіть розетку. Стой, там ця штука відпала, мабуть. Блін, це в нас вітер. Це вітер. Десятка вже полетів. Толь, давай. Все летить зі сходів. Ну, він хотів уходити, але тоді зарплата дуже маленька була, там 5 чи 6 тисяч. Ні. Дивно. А він мав, коли вони вживаються. А ми продовжуємо святкувати Новий рік. Точніше, продовжувати старий 2019 і зустрічати новий 2020. Свято не вдається у нас. Все нас тут хорошо вдається. Якийсь конкурс на собі, це, так? Кого? Конкурс на собі. Денисе, куди ти потяга тянеш? Потяг, дивіться, який крутий потяг. З віконцями. Давайте ми його заліземо, давайте. Та-дам! Опа! Полізла їй, потяга. Клас, потяг. З віконцями. Привіт, мама.
Привет, мама! Денисик! Денисик! Ну и сидите, так? Камера світиться. Клас! Тут у нас віконечко такому є в потісі. Клас! Денисик, ну чіпи пальчиком. Ту-ту! Клас! Денис, мені больно! Ту-ту! Прикрути опалення. Так. Опа, віконечко, клас! Опа! Ту-ту! Дівчата, ви куди там, що там побачили? Дивіться сюди. Є, чуєш, Юль? Денис! Бабуля собі брала на вікна. Ай, клас. Там нас маска приключується з ячейками. Я давай, я полізла. Ти коли на провітрення ставиш, давай ліз. Ячейку, типа, обвивати. Це вона собі брала на вікно, таке штучне ставило. Вилізла. Опа! Що, я вже пішла в танці. Чу-чу! Я казала Пашки, ти пішла на мамулька, дивись на нас. Новий рік, де у мене є ведучий, шоу-програма, накритий стіл, понімаєш? Оля, блін, я тут, до речі, пишу, Оля, супер. Які у вас ніжки гарні. Оля! Мамази, чи ж де? Нас тут діти. Та ладно, ці діти. Куди їх подіти? Танцюємо. Ааа, де твій пуп? Денисику! А де він там? Там. Дядя Толя, ви мені поберемо полізати. Давайте, лізьте, я вас буду знімати. Любомир, ви... Любомир, ага. Не сюди треба. Любомир, за сонце. За сонце. Дима, загородили дорогу, так? Ай, я пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу! Вона не пу! Що це, Бенні? Ага. Я зустрінув Новий рік, як нормальна людина. Понімаєш? Йо-ху, ми вже тут зустріли 2020 рік. Все, Любчик, іди до нас, Любчик, будь ласка. Так от, тут Іра прийшла, Поліна. На вулицю йдемо стріляти салютики. Все, після спутниці, це вже подарунка з подарунки дістав. Путя, батьки, путя, бульба все дує. А в Любчика дивиться, що там? Юля, на, це приходить. Це? То, дай донесу. Оце розвертай. Так, а це ж вам подивити. Тут, так, у нас його чутко. Це мені! Акваріум! Хотів, клас. А оце, ви бачили, Денисик, а оце, що таке стоїть? А оце, що таке стоїть? Я сам хотів. Санки. Санки з ручкою, ви бачите? А це теж тобі. А я його бачу на балконі. Клас. Треба було мені не підглядати балкон, бо я це летів бачив в старому балконі. Так, подивимося, що там Денис. Денис, що там таке? А, ви пробиваєте. Зараз бульбашки ми будемо гратися. Клас! Класні подаруночки? Так? О. Я назвучу рибку фарбу. Клас. Так, я тобі сьогодні подарував щось, Миколай. Ой. Я назвучу рибку фарбу. Ой, зараз я попробую. Так, тут вони на фоні. Я назвучу рибку фарбу. Вау! Миколай, чашку. О, там булька пішла. Це булька з кремом. О, ти бачиш, яка бульба, що? О, це круто. Дивись, який тут значок, дивись. О, така класна. Відійди, Любчику, відійди, будемо тебе дати. Дивися, так. Thank you.
Давай на малюнку. О, клас! Ох, як круто! Це шарманка була.